Фінляндія готова взяти участь у миротворчій місії ООН на Донбасі. Сполучені Штати розглядають нові санкції проти Росії, а німецькі політики не підтримали ідею поступового зняття обмежень із РФ. Ці та інші теми у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. На Сході протягом минулої доби поранено одного українського бійця. Зафіксовано 10 випадків порушення режиму тиші. На півдні Донеччини під вогонь ворожих мінометів 120-го калібру потрапили оборонці Широкиного. Найспекотніше було в районі Світлодарської дуги. Бойовики застосували міномети різного калібру неподалік Троїцького, Новолуганського та Зайцевого, а великокаліберні кулемети – біля станиці Луганської та Новоолександрівки. Від щоденних обстрілів на Світлодарській дузі жителям тамтешніх селищ немає спокою ні вдень, ні вночі. Армійці кажуть, якщо не вгамувати ворожу атаку вогнем у відповідь, окупанти можуть гатити кілька годин поспіль. Наслідки мінометних обстрілів у Луганському бачила Ірина Баглай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Саме стільки ворожих мін вибухнули у дворі та поблизу будинку Любові Олександрівни. Вікна рядом наша домродівська побили, вікна, криша побита, сусіда побита. Для мешканців вулиці Миру у Луганському це вже не перший ворожий обстріл. Ледве встигають відбудовуватись. Оце його сарай вибитий, криша побита була. Отут собача будка, там була ж на городі. Тож люди тут уже навчені. Як почують гуркіт вибухів, одразу бігом в укриття. В підвалі була, де я була? Ну, всіх було, всіх сиділи, часа два-три сиділи. Із пенсією трохи більше тисячі гривень. Для родини порятунок їхня годувальниця – корова. Та її під час обстрілів бойовиків у підвал не заховаєш. Лякаються, абортувалась корова після взривів. Сусіда тілку вбило, ранило, осколком дорізав. Приход був з тої сторони, то зі сторони Дебальцева. Ми можемо це бачити по насипі землі. От. 120 мм калібр, два кучних приходи. Це вже передовий рубіж українських позицій. За характером обстрілу видно, російські найманці били прицільно, знали, куди цілять. Почали ж обстріл традиційно. Із пулеметів крупних. Начали, ну, вони від позиції випалювали, де які боєм перевіряли. Начали відповідь давати і полетіли міномети працювати. Головне, швидко їх успокоїти. Якщо мовчати, то вони будуть кошмарить. Але щоб дати відсіч ворогові, українським піхотинцям під щільним ворожим мінометним вогнем доводиться швидко виявляти вогневі точки противника. Постійно міняються позиції, тому що з одної точки одразу починає в відповідь працювати наша артилерія, іщуть, откуда б'є їхня артилерія, тобто накривають їх одразу в відповідь. Водночас наші солдати пильнують за підходами до своїх позицій. Рови та балки цієї місцини зручні для переміщення штурмовиків противника. Возможен факт диверсионных групп. Ну, коли в это время начинается обстрел, ну, глупо кажется, да, в случае обстрела ще можна щось наблюдати. А именно в это время і надо наблюдати. І цієї ночі українські бійці вчасно виявили дві таких групи на підході. Дві групи по одна група три чоловіка, друга група два чоловіка. Работали где-то обычно под утро. Це люди, естественно, техніка в основному. Не припиняються ворожі обстріли на Світлодарській дузі. Вдень на сусідніх позиціях чутно, як ворожа артилерія накривала наші позиції з мінометів. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини, телеканал Інтер з Донецької області. Участь у миротворчій місії ООН на Донбасі, якщо відповідне рішення буде ухвалене, готова взяти Фінляндія. Про це під час безпекової конференції у Мюнхені заявив президент країни Саулі Ніністьо. Він, зокрема, зазначив, конфлікт в Україні – серйозна проблема для Європи. Спорядити своїх миротворців на Донбас готова і Білорусь, так повідомив очільник МЗС країни Володимир Макей у розмові зі спецпредставником США у справах України Куртом Волкером. Розгортання миротворчої місії на Сході стало однією з тем для обговорення у Мюнхені. Перед початком конференції схему розміщення блакитних касок в Україні окреслив колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. За його словами, учасниками місії можуть бути країни не члени НАТО, такі як Білорусь, Казахстан, Австрія, Фінляндія, Швеція. Росія провокує нові ядерні перегони між країнами. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Більд». Політик зазначив, що Москва, модернізуючи своє ядерне озброєння, змушує інші держави також розгортати свої ядерні програми. І водночас порушує договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності, укладений 30 років тому ще між СРСР та США.
Нагадаю, минулого тижня у Сполучених Штатах з'ясували, що Росія збирається розробити і випробувати нову ракету середньої дальності. У Москві цю інформацію не підтвердили, але й не спростували. Ну, тим часом Сполучені Штати та Ізраїль успішно завершили випробування системи протиракетної оборони Arrow-3 у перекладі «Стріла». Про це повідомило Міноборони Ізраїлю Twitter. Сьогодні тести відбулися на полігоні у центрі Ізраїлю. Дальність польоту випробуваних ракет системи ПРО до 2000 кілометрів, висота до 100 кілометрів. Цей комплекс розробили ізраїльські фахівці у співробітництві з американським концерном «Боїнг». Він призначений для перехоплення балістичних ракет за межами атмосфери. Санкцій багато не буває. Сполучені Штати розглядають запровадження додаткових обмежувальних заходів щодо Росії. Це в інтерв'ю телеканалу CBS News підтвердив державний секретар США Рекс Тіллерсон. За його словами, адміністрація Трампа наразі розглядає внесення до чорного списку нових імен російських представників. Нагадаю, 30 січня Мінфін Сполучених Штатів оприлюднив так звану кремлівську доповідь, куди увійшло майже все керівництво РФ і великі російські підприємці, а загалом 210 осіб. Перебування у переліку само по собі вже токсичне, за інформацією видання Bloomberg. Фінустанови США взялися ретельно перевіряти фігурантів списку. Деякі ділові угоди з росіянами, що готувалися кілька місяців, нині опинилися під загрозою. У Німеччині розкритикували ідею про поступове зняття санкцій з Росії. Нагадаю, таку пропозицію на Мюнхенській конференції з безпеки висловив глава німецького МЗС Зігмар Габріель. Мовляв, можна скасувати деякі обмеження щодо росіян, зокрема після введення на Донбас миротворчої місії. У відповідь на це представник Християнсько-демократичного союзу і голова комітету Бундестагу з питань зовнішньої політики Норберт Рентген заявив, що подібна поступка не змусить Росію змінити свою агресивну міжнародну політику. Водночас Катрін Гьорінг-Еккард з партії «Зелених» додала, цитую, «Поки Росія порушує міжнародне право, взагалі не можна говорити про пом'якшення санкцій». Далі знову в Україну. Скандал в одній зі шкіл Дніпра. Шкільні офіцери зафіксували факт булінгу. Жертвою цькування став учень 5 класу. Зараз хлопчик не ходить до школи, ним займаються психологи. Директора звільнили, класний керівник на лікарняному. Чиновники від освіти проводять внутрішні розслідування. Докладніше у наступному матеріалі. Цькування Сергія почалося ще кілька місяців тому, розповідає мама. Однокласники постійно знущалися над хлопцем, і вона попросила перевести його в інший клас. Але краще не стало. Ребенок позвонив мені по телефону і з надривом в голосі плакав і кричав: «Мамочка рідна, забери мене, пожалуйста, з цієї школи». Я говорю: «Що произошло?» Діти зібрали петицію і во время перемени тикали мені її в нос і говорили: «Ми зібрали петицію, підписали, і тепер тебе точно виганять з класу». Родина переїхала до Дніпра з Торезу у 2014-му. У сім'ї п'ятеро дітей. Двоє хлопців вчаться у 52-й школі. У 5 років Сергій переніс інсульт. Коли мати звернулася до вчителя, та відповіла: «Працювати з вашою дитиною дуже важко. Забирайте документи, йдіть». Після розголосу історії у Фейсбук в історію втрутилися шкільні офіцери. Ця дитина навчалась спочатку в одному класі, там нібито її цькували. Керівництво школи вирішило перевести до іншого класу. Там трошки вже ситуація змінилась, нібито вже він проявляв агресію до своїх однокласників. І як відповідь вони почали, власне, ставитись до нього так з цькуванням. У школі винним у всьому вважають лише Сергія. Класний керівник навіть завела для нього індивідуальний щоденник поведінки. Зараз вчителька на лікарняному. Телефоном розповіла: «Галас дійняли марно. Такі мілкі проблеми не вирішуються всі внутрі класу. Там нічого не було якогось, ну, серйозного, я вважаю. Тому що часто діти друг на друга жалуються, потім міряться». «Я його не дам в обіду від всіх. Ізвините, 28 чоловік, один ребенок обідить в апріорі не може». Розбирається у тому, що сталося у 52-й школі, і чиновники директора вже звільнили.
Порушення по це і педагогічної етики, і посадових обов'язків, і створення конфліктної ситуації. Там ще потрібно вказати, що психолог не працював. Історія Сергія не виняткова. Цькування учнів однокласниками останнім часом почастішали. Минулого року тільки у Дніпрі було зафіксовано 9 подібних випадків. Олена Мандалюк, Євген Кондосов, новини телеканал Інтер, Дніпро. У столиці черговий будівельний скандал. Мешканці Дарницького району Києва протестують проти зведення багатоповерхівок, буквально впритул до їхніх помешкань. Переконують, будівництво абсолютно незаконне та здійснюється з численними порушеннями. Це підтверджує і рішення суду про заборону будівельних робіт на цій ділянці. Але багатоповерхівка стає дедалі вищою, роботи не припиняються. Ситуацію розбиралася Ольга Клюєва. Того, що ви зараз бачите на екрані, за документами не існує. В офіційних паперах це зовсім не висотні 25-поверхові будівлі, а маленький оздоровчий комплекс на 3 поверхи заввишки. На повністю нарушено цільове назначення землі, відсутня дозвільна документація, ведеться вопреки запрету рішення суду і при відсутності повного дозвільного документу. Це будівництво знаходиться в перечні строїв, які относится к самочинным по КМДА, но тем не менее стройка продолжается. Коли мешканці будинку зрозуміли, що впритул до їхнього житла зводять цілий висотний комплекс, почали бити на сполох. Суд заборонив проводити на будівельному майданчику будь-які роботи. Утім, перша черга будинку вже заселена, а друга споруджується ударними темпами, а у відділу продажу квартир кипить робота. Інтересно, ціна заінтересувала. Поки тільки інтересується. Щоразу, коли мешканці сусідньої багатоповерхівки, які потерпають від будівельного свавілля, викликають правоохоронців, будівельники, як за командою, зупиняють роботи. Стройка стоїть. Як це стоїть? Генератор працює, стоїть. Люди на люльці тільки що поїхали. Так це вже ось тут у нас жила секція. Заборонено проведення будівельних робіт. Там кладка кладеться. Слідчому, який приїхав зафіксувати незаконне будівництво, залишається лише руками розводити. Його навіть на будівельний майданчик не допустили. На даний момент, тобто, я не бачу, не зафіксована робота. Тим часом під впливом незаконного будівництва сусідній будинок вкривається тріщинами. А після того, як власники незаконних висоток нелегально під'єднались до каналізаційної мережі, від перевантаження нечистоти виливаються просто на поверхню. Вони підключились до нашої каналізації. Переповняється. Ми ці служби аварійні викликаємо раз в тиждень. Эти трещины, да, которые происходят в доме, они, конечно, пугают, потому что мы, в общем-то, долгосрочно здесь планируем жить. Окна абсолютно закопчены, да, то есть они моют их регулярно и постоянно черный слой. Нещодавно история будівельного протистояння набула нового импульсу. Активистов, які борються проти незаконного будівництва, звинуватили у запуску квадрокоптерів з вибухівкою на території нового комплексу. Вломились ко мне в квартиру. Они провели у меня обыск, и речь шла про выбуховые пристрои и про какие-то квадрокоптеры. Но у меня есть только подозрение, что это изначально как бы какой-то план, который реализуется для дискредитации жильцов нашего дома. А поки правоохоронці заводять чергову кримінальну справу про незаконне спорудження, скандальну багатоповерхівку продовжують добудовувати. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. У Чернівцях на хабарі затримали помічника судді. 1200 доларів той вимагав за закриття 2 проваджень. Обидва стосувалися керування автомобілем на підпитку. Гроші отримував частинами на території однієї з церков. Там його й затримали працівники військової прокуратури. Питання таким чином помічник судді вирішував не вперше. В органах він працює більше 10 років. Тепер хабарнику загрожує до 8 років за ґратами. Це просто територія, там просто стоянка. Фігурант призначив зустріч і, відповідно, там отримав неправомірну вагу. Спочатку отримав за один протокол 700 доларів, і за другий протокол отримав 16 лютого. Ну, відповідно, отримавши другу частину, то ми його затримали після того, як він отримав. Більше сотні вантажівок від суботи стоять у черзі на українсько-російському кордоні. За інформацією водіїв, у російському пункті пропуску Ніхатіївка не працює обладнання для огляду вантажних автомобілів. Деякі водії повертаються додому, а решта буквально живуть на трасі. Далекобійник Андрій їде до Москви з вантажем наметів. До пункту пропуску Гоптівка дістався в суботу. Далі ходу немає. Тепер Росія не пускає на роботу рентген. На кордоні за 3 дні зібралася черга в 120 вантажівок. Водії тут же на трасі готують їжу, сплять у кабінах.
Стоим, ждем. Сроки у всех, конечно, сроки доставки. Ну, как доставки? Доставка до границы. Стоим, я говорю, стоим. Да. Просто что грузополучатель ждет, грузоотправитель отправил. Ну, естественно, мы, перевозчик, страдаем от этого. Мы же стоим, за это деньги не получаем. Дехто з водіїв розвертається назад в Україну. Ці ж вирішили чекати до останнього. Так що соляра горить, що проблема. Що сталося на російській стороні у пункті пропуску Нехатіївка? Чому фури не пропускають? Офіційної інформації прикордонники Російської Федерації так і не надали. З інформації від подорожуючих з російської сторони стало відомо, що пропускні операції вантажних автомобілів не здійснюються із-за виходу зі строю приладу для огляду вантажних автомобілів «Рапіскан». Це обладнання, рентгенна установка, яка здійснює поглиблений огляд транспортних засобів. Подібна ситуація в Сумській області, в пункті пропуску Бачівськ. Там у черзі вишикувалися близько 60 автомобілів. Українські прикордонники радять водіям оминати пункти пропуску Гоптівка та Бачівськ. Між тим, на КПП Нехатіївка вже полагодили обладнання. Оформлений пропуск вантажних авто поступово відновилося. Анастасія Старовой, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер. Харківська область. На Буковині селяни виявили величезний тваринний цвинтар. Тисячі туш мертвих свиней невідомі викинули просто посеред поля. Люди підозрюють, свині місцевого підприємця і, найімовірніше, були хворі. Однак той, замість того, щоб туші утилізувати, вирішив просто їх викинути. І всі подробиці у сюжеті. Невідомі вантажівки жителі села Луковиця помітили ще на вихідних. Просто посеред поля. Хтось викопав величезний котлован і поспіхом щось там зарив. Селяни дізналися, із місцевої ферми на поле звозять туші мертвих свиней. Взялися могильник розкопувати. Та вони всі там стирчать, диви. Диви, скільки їх тут. То ж сюди, прям. У могильнику була щонайменше 1000 свиней, розповідають люди. От даний участок землі вони зробили незаконний скотомогильник. Відповідних документів ніхто не представляв, що це є скотомогильник. Свині тут було, одні говорять, що було 700 штук, другі говорять до 3000. Якщо логічно розсудити, така маса свиней, ну за один день просто так не паде. Туші тварин одразу ж відправили на експертизу, адже в сусідньому селі молодії минулого тижня на одній з ферм вже виявили африканську чуму свиней. Та результати показали, тут вірусу немає. Люди впевнені, документи підробили. Вы мне скажите, как можно за два дня, за две сутки с Киева дать ответ? Такого невозможно. Это просто все брехня, понимаете? Нет, даже 9 дней. Такого не может быть. Это поддельный документ для того, чтобы просто людей успокоить. Сьогодні селяни прийшли пікетувати ферму, вимагають пояснень. До людей виходить охоронець. Чому у нас нема? У нас просто не производятся ветеринарные санитарные мероприятия. Внутрішнього характеру. Де ваше керівництво? Одну секундочку. Я не волен знати, де моє керівництво, воно передо мною не відчитується. Поки селяни чекають власника, у сусідньому селі також виходять на пікет. У Маморниці і ще одна ферма цього ж підприємця. І саме сюди привезли відкопані туші свиней. Одна філія винуватить другу. І вони не знають, звідки ці свині. Вже третій день, а туші знаходяться в машинах. Вони вже є збудниками цих інфекцій, самих страшних, які є для нас, для людей. Місцеві розповідають, мовляв, нечистоти з підприємства потрапляють в людські криниці, а від хімічних добрив селяни постійно хворіють. В сільській раді пообіцяли, небажаного фермера будуть виселяти. Заключала договір районна державна адміністрація на той час, 2004 рік, і підприємство. Формуємо рішення, як правильно, з юристами допрацьовуємо ці терміни, як це зробити. Тим часом справою вже зацікавилися у поліції, відкрили кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних правил. Та місцевих жителів це не заспокоїло. Люди продовжують чергувати біля ферми. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Росія та Китай створюють зброю, яка здатна паралізувати супутники. Таке, зокрема, повідомив американським конгресменам директор Національної розвідки США. Які ще деталі містяться в його щорічній доповіді та чим це може загрожувати, з'ясовував Дмитро Анопченко.
На орбіті вже скоро тиснява буде, немов на автомагістралях. Якщо 60 років тому запуск першого супутника Землі став сенсацією та потребував майже всіх ресурсів Радянського Союзу, то зараз це відносно доступне задоволення. І в небі понад 1500 активних об'єктів для навігації, спостереження чи зв'язку. І майже половина з них американські. Про те, що Москва та Пекін розробляють зброю, щоб ці супутники паралізувати. Американські військові уперше максимально відверто сказали 2 місяці тому. Китайці та росіяни, і я не буду тримати це у таємниці, виготовляють зброю, проводять її випробування. Зброю, яка використовуватиметься у космосі, і глушитиме та осліплюватиме. І все це, щоб кинути виклик Сполученим Штатам Америки. Здавалося, генерал перебільшує загрозу. Аж до моменту, поки директор національної розвідки не опублікував свою доповідь. У документі йдеться, Китай та Росія, незалежно одна від одної, вже зараз створюють протисупутникові підрозділи. Розвідка закликає Штати робити те саме, а ще підвищити захист всього, що Америка запускатиме чи вже запустила в космос. Щоб під час будь-якого конфлікту ніхто не зміг почати зіркові війни, осліпивши американські супутники. Мова про технологію, коли зовсім як у фантастичних фільмах. Потужний електромагнітний імпульс виводить супутник з ладу або блокує зв'язок із ним з землі і робить некерованим. Якщо це станеться, на землі зчиниться паніка. Адже на великій частині території раптом зникне сигнал GPS, який не тільки водіям для навігації та громадському транспорту потрібен. Його давно вже використовують у будь-яких сферах, зокрема і банківській. Ймовірно, під загрозою виявляться і авіарейси, і морські перевезення, адже кораблі давно вже курс не за компасом прокладають. Стурбовані військові. Я не знаю, як це сталося, але якимось чином Америка втратила здатність швидко рухатися вперед. І ми тепер по 40 років вивчаємо проблему перед тим, як хоч щось зробити. Ймовірно, прискоряться тепер, коли доповідь глави національної розвідки наробила стільки галасу, змусивши і журналістів, і чиновників підвести голову в небо та замислитися не тільки про реальні війни на землі, але й потенційні у космосі. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Наймасштабніші в Південно-Східній Азії щорічні військові навчання тривають на сході Таїланду. Цьогоріч у них беруть участь понад 11 тисяч військовиків із 29 країн світу, зокрема зі США, Південної Кореї, Японії, Сингапуру, Малайзії та Індонезії. Серед іншого, тайські солдати навчають своїх колег, як виживати у джунглях, харчуватися скорпіонами та павуками та пити зміїну кров, якщо немає води. І про інші події в світі дивіться далі в нашому короткому огляді. В Індонезії активізувався вулкан Сінабон. Нинішнє виверження найбільше від початку року. Стовп диму та попелу сягав 5 кілометрів. Мешканців найближчих до вулкана поселень довелося евакуювати. Навколишні села вкриті товстим шаром попелу. Жителі скаржаться на задуху. Про жертв не повідомляють. Вулкан прокинувся 8 років тому, після майже 400-літнього затища. Тоді загинуло 2 людини, близько 30 тисяч були змушені залишити свої домівки. На півдні Каліфорнії легкомоторний літак здійснив екстрену посадку прямо на автомобільну трасу. Інцидент стався на шосе поблизу міста Морган-Гілл. За даними телеканалу ABC7, на борту літака був лише один пілот. Він вчасно помітив несправність двигуна та встиг повідомити про це диспетчерам. А ті вже дали згоду на аварійну посадку. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. В Бразилії на футбольному чемпіонаті штату Баїя сталася масова бійка на полі. Побилися гравці команд Віторія та Баїя після того, як було зрівняно рахунок. 5 найактивнішим гравцям з обох команд довелося залишити поле. Втім, на цьому спортивна суперечка не припинилася. За деякий час до роздягалень відправили ще 4 гравців з обох команд. Через катастрофічно поріділі ряди футболістів на полі суддя був змушений зупинити гру. Які санкції чекають на бешкетників, поки що невідомо. Мешканець британського графства Кен Джеймс Гіл виявив на своєму подвір'ї акулу. Щоправда, так звану котячу. Цей вид не становить загрози для людини. Вони мешкають в Атлантичному океані, Середземному та Чорному морях. Завдовжки виростають менше метра. Британець каже, варив каву на кухні, коли його батько повідомив про незвичну знахідку. Припускають, що акулу принесла з моря чайка або баклан. Однак в якийсь момент птах не зміг втримати здобич, і та впала на землю. Чи приготували з риби? Вони юшку не повідомляють.
Експеримент, який стосується майбутньої колонізації Марса, провели ізраїльські вчені. Група дослідників, четверо чоловіків та двоє жінок провели 3 доби у прототипі марсіянської бази, збудованому на дні пустельного кратера. Розпорядок дня, харчування, зв'язок та інші умови їхнього проживання були такі самі, як і на Марсі. А поверхнею кратера дослідникам довелося ходити у скафандрах. Експеримент провели, аби підготувати людей до справжньої подорожі на червону планету у майбутньому. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.